Україна і Канада на фінішній прямій щодо гарантій безпеки. Про таке заявила очільниця МЗС Канади Мелані Жолі під час візиту до Києва. Це було напередодні. Також нашу столицю напередодні відвідав чинний голова ОБСЄ, міністр закордонних справ Мальти Іан Борг. За цими візитами чатувала наша Мар'яна Марків і далі розкаже деталі. Питання повернення українських дітей, військова допомога, санкції проти Росії та, звісно ж, гарантії безпеки. Такі результати вже четвертого візиту в Україну глави МЗС Канади Мелані Жолі. Країна підтримує нашу державу і у двосторонньому форматі, у групі 7, групі 20 і в прагненнях до НАТО, підкреслив на спільній прес-конференції з іноземною колегою очільник української дипломатії Дмитро Кулеба. Сьогодні ми говорили політику, про економіку. Чекаємо на ратифікацію угоди про вільну доповнення до угоди про вільну торгівлю між Україною та Канадою. Працюємо над питанням використання заморожених активів Російської Федерації. Щодо гарантій безпеки, то договір України з Канадою вже на фінішній прямій, запевняє Мелані Жолі. Після того, коли війна закінчиться, Україна все одно залишиться з небезпечним сусідом – це Росією. Ми мусимо продовжувати допомагати, включаючи зобов'язання довготермінових безпекових зобов'язань. Ми надали допомоги на 9,5 мільярдів, із них 2,4 мільярда. Це є військова допомога. І це ще не все. Продовжуємо працювати і над отриманням систем ППО і іншої зброї, якою нам може допомогти Канада. Практичним результатом візиту канадського міністра до України став запуск міжнародної коаліції з питань повернення українських дітей. У співголовуванні України та Канади це об'єднання налічує 28 країн-учасниць. Вони сприятимуть у пошуку депортованих Росією українських дітей, розроблятимуть механізми їхнього повернення та братимуть участь у відповідних дипломатичних переговорах. Питання незаконного вивезення неповнолітніх у РФ українська влада обговорювала із новим головою ОБСЄ. Напередодні міністр закордонних справ Мальти Іан Борг приїхав до Києва та зустрівся з президентом Зеленським. Можливо, найбільший гуманітарний виклик в цій кризі, яку Росія принесла в Україну, це депортовані українські діти. Один з пунктів формули миру, і зараз я спілкуюся з вами і як з головою ОБСЄ, і звертаюся до вас як до міністра з проханням, щоб ОБСЄ сфокусувалося на цьому питанні депортованих українських дітей. Це було б дуже важливо. Росія таким чином порушує міжнародне право, і ця брутальність і жорстокість, за неї обов'язково буде відповідальність. Чинний голова ОБСЄ наголосив на солідарності з Україною та запевнив, що питання безпеки нашої країни є пріоритетом головування Мальти. Мальта разом з іншими європейськими країнами, з усіма європейськими країнами-членами, ухвалила 50 мільярдів євро у фінансовій допомозі для України відповідно до програми допомоги України на період до 27-го року. Це чіткий меседж, який свідчить про те, що в нас немає втоми і ця війна має завершитись. Ярина Марків, Олександр Кругляков, подробиць телеканал Інтер. Єдині новини.